Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд Є. І нарешті мої руки потрапив в новий смартфон компанії Apple. Це у нас iPhone 12 Pro. Багато хто з вас просив в коментарях мене зробити на цей смартфон огляд, протестувати відеозйомку, фото. Тобто все, як завжди, як ви полюбляєте, детальний тест відео та фотозйомки. Ну і, звичайно, розповісти свої враження від цього смартфона. Все це сьогодні ви дізнаєтесь у цьому огляді, тому я раджу вам його додивитись до кінця, оскільки точно буде цікаво. А за наданий на огляд девайс я дякую інтернет магазину iLounge.ua, який має велетенський асортимент Apple техніки, макбуки, смартфони, взагалі безліч крутих гаджетів, і не тільки, є колонки. Тобто, я залишаю для вас посилання тут в описі, там є привабливі ціни на iPhone 12 Pro, тому я вам раджу зараз перейти за посиланням і хоча б поглянути. Ви точно будете здивовані. Перше, звичайно, на що треба звернути увагу, це комплектація. Та й взагалі сама коробка. Вона стала набагато меншою. Думаю, ні для кого не секрет, що компанія відмовилась від звичайної комплектації, яку ви могли бачити раніше. Тепер смартфон поставляється без блоку живлення та навушників. Лише кабель Lightning, інструкція, скрипка для вилучення лотка під сім-карту та фірмова наліпка. Компанія пояснюється тим, що дбає про екологію, навіть плівка, яка наклеєна на дисплей, виготовлена з паперу. Якщо говорити про дизайн смартфона, він зазнав деяких змін, особливо коли ви берете смартфон у руку, це одразу відчувається. Впевнений, тим людям, яким подобався дизайн iPhone 4 та 5, точно оцінять новий дизайн iPhone 12 Pro. Оскільки тут теж присутня плоска рамка. І тут вже на любителя, наприклад, мені, рамка не дуже до вподоби, оскільки смартфон відчувається товстішим, ніж якби рамка була скошена на гранях. Рамка в iPhone 12 виготовлена з сталі та має матове покриття. Задня спинка виготовлена з скла, але тут ситуація така ж, як і з рамкою, вона матова. Хоч чесно, відбитки пальців збирає не так помітно, як у, наприклад, молодшої моделі, яка має глянцеве покриття. На правій грані кнопки гучності, кнопка беззвучного режиму, яка тут, до речі, тепер має трішки тугіший хід, ніж в попередній моделі. Тому випадкові спрацьовування зведені до мінімуму. Крім цього, тут розташований лоток під одну сім-карту, на лівій грані кнопка увімкнення. Верхня грань у смартфона порожня, а ось на нижній розташований динамік, мікрофон та порт Lightning. Захист корпусу IP68, що дає можливість занурювати смартфон у воду до 6 метрів, але не довше 30 хвилин. iPhone 12 Pro буде доступний в забарвленні сріблястому, графітному, золотому та синьому. Щодо зручності використання, то чесно скажу, не потрібно думати, що смартфон став більшим. Виробник просто зменшив рамки навкруги дисплея, що, я впевнений, буде ще робити декілька років, оскільки все ж таки декілька міліметрів вони зменшились, і все, це вже, можна сказати, Apple підносить як велетенські інновації. По розмірах я можу сказати точно, це різниця в декілька міліметрів, які простий користувач точно не помітить. У смартфона діагональ дисплею 6,1 дюйма, цього разу у нас OLED-дисплей з роздільною здатністю 2532 на 1170 пікселів та щільністю їх 460 ppi. Дисплей має підтримку True Tone, HDR та широке колірне охоплення P3. Максимальна яскравість дисплею 800 ніт. Також на що одразу можна звернути увагу, це менші рамки у дисплеї, що теж дуже непогано. Виріз у верхній частині нікуди не дівся, там, як і раніше, зосередились усі датчики, такі як Face ID та фронтальна камера. Як і кожного року, компанія презентує один з найпотужніших процесорів в смартфонах. Цей рік не став винятком. Новий Bionic A14, який виготовлений по 5-нанометровому техпроцесу. Має приголомшену потужність та реально великий запас на майбутнє. Є підтримка 5G, але в Україні цей варіант поки не актуальний. Це більше запас на майбутнє. Щодо оперативної пам'яті, то у нас 6 ГБ, вбудований є декілька модифікацій, це 128, 256 та 512. В загальному даної продуктивності цього процесора буде вдосталь для усіх топових іграшок на максимальних налаштуваннях без проблем. Смартфон з цим справляється просто дуже легко, я би сказав, навіть непоганий такий запас на майбутнє для топових іграх точно тут є. Щодо інших ситуацій, тобто, щоб ви розуміли, процесор не тільки для ігор потрібен, але також потрібен і для алгоритмів, які, наприклад, відповідають за обробку фото. Що тут у нас, яка в нас тут ситуація саме з фото та відео, зараз ви дізнаєтесь. iPhone 12 – 3 об'єктиви. Це основний на 12 мегапікселів світлосили f1.6, другий теж на 12 мегапікселів пікселів світлосили f2.4, це ультраширокий, та третій на 12 мегапікселів світлосили f2.0, телеоб'єктив. А також додатковий датчик LiDAR для кращої обробки портретних фото. Якщо говорити про якість, то, звичайно, з світлопору ви зробите хороше фото з відмінною колірною передачею та деталізацією. Ширококутний об'єктив теж справляється зі своєю роботою світлопору на відмінно фото з правильною колірною передачею та деталізацією. Щодо телеоб'єктива, він тут по параметрах схожий з попередньою моделлю, тому якість передбачувана, вона у світлопору звичайно,
хороша, є як двократний оптичний зум, так і десятикратний цифровий зум. Звичайно, портретний режим в iPhone завжди був на висоті, особливо під час хорошого освітлення. Фото виходить дійсно якісні та привабливі. Не менш цікавою є темна пора, оскільки це флагман, він повинен справлятися з цим добре. Помітно, як шумодав все добре згладив і шумів практично немає. Є у нас і нічний режим, своєю роботою він справляється дуже добре, фото світле та деталізоване. Та головне з правильною колірною передачею. Ну а тепер переходимо до тесту відео. Тест запису відео, це у нас iPhone 12 Pro, Full HD 30 кадрів в секунду. Зараз можете оцінити, це у нас та ходьба, як справляється смартфон своєю роботою і яка якість звуку. Давайте зараз зробимо незначне пришвидшення для перевірки роботи стабілізації. Тест запису відео, нічна пора, iPhone 12 Pro, нагадую, можете зараз оцінити якість, нагадую, це 4К 30 кадрів в секунду, давайте зараз у нас легка ходьба, тобто можна оцінити роботу стабілізації і зробимо незначне пришвидшення для того, щоб перевірити все ж таки її, погнали. Фронтальна камера у нас на 12 мегапікселів світлосили f2.2. Якщо зробити фото у світлу пору, то, звичайно, фронтальна камера зарекомендує себе дуже добре. Відмінна деталізація та правильна колірна передача. Присутня підтримка також і портретного режиму. Він своєю роботою справився непогано, явних помилок я не помітив, деталізація також хороша. В темну пору тут вже не все ідеально, помітно, як працює шумодав, картинка вже не така деталізована, але теж непогано. Ось також портретний режим. iPhone 12 Pro, нагадую, Full HD 30 кадрів в секунду. Можете оцінити, як справляється смартфон своєю роботою, наскільки все в нас якісно. Така погодка зараз нас не дуже, оскільки падає дощ. Взагалі, не ідеальні умови, можна сказати, для зйомки в світлу пору, але все ж таки, я думаю, смартфон справляється непогано. Незначне пришвидшення. В цілому підсумовуючи, можу сказати одне. Хороша основна камера, непогана фронтальна камера, але, чесно скажу, очікував від iPhone трішки кращої якості, якогось прориву. Я тут його не побачив, тобто це, можна сказати, рівень iPhone 11, ну, трішечки краще. Тобто навіть рядовий користувач не помітить різниці, оскільки там навіть модулі є схожі. Ось така ситуація, тобто революції поки немає. В смартфоні звучання дійсно на гідному рівні, впевнений, меломани зможуть це зацінити. Звук в навушниках теж якісний і дійсно буде усім до вподоби. Як завжди, айфони не можуть похвалитися своєю автономністю, не став і винятком нова модель iPhone 12 Pro, де акумулятор на 2815 мАч. Тобто менше, ніж в минулій моделі. І виробник заявляє, що автономність збереглась на тому ж рівні завдяки новому енергоефективному процесору. Тобто, як і раніше, в середньому один день iPhone 12 Pro проживає, на більше розраховувати точно не потрібно. Новою фішкою нових айфонів є підтримка бездротової зарядки MagSafe потужністю 15 Вт. Якщо все підсумувати, я можу відверто сказати, в компанії Apple вийшов доволі таки непоганий смартфон з топовим процесором, топовими камерами, які демонструють дійсно гідний результат. Звичайно, враховуючи ціну смартфона, хотілося б отримати від нього чогось більшого, якихось більше емоцій. Знаєте, як колись, коли ти відкриваєш новий iPhone і в тебе є безліч крутих емоцій, ти помічаєш нові фішки. Тут про саме iPhone 12 Pro я не можу цього сказати. Можливо, саме iPhone 12 mini щось може подарувати користувачеві нові емоції. Подивимось, якщо ви хочете бачити на огляді iPhone 12 mini, поставте зараз лайк під цим відео, напишіть про це в коментарях. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал Огляд UA, оскільки я реально старався дістати цей смартфон спеціально для вас, тому сподіваюсь, що на лайк та підписочку я точно заслужив. З вами був Юра, і на сьогодні це все.